13 синів Уманської землі не повернулись з війни на сході України. 13 молодих чоловіків більше ніколи не зможуть обійняти своїх рідних, але назавжди залишаться в нашій пам'яті. Щоб пам'ятати їхні імена, аби знали, що їх спонукало залишити все і піти захищати Україну. Щоб знати, про що мріяли і чим жили наші герої. До Дня захисника України в Уманському художньому музеї відкрили експозицію «З Україною в серці». Так трапилось, на жаль, що цей день захисника ми відзначаємо тоді, коли на сході України йде війна. За ці декілька років ми зрозуміли, що цінувати мир, любити життя – це означає вміти і мати можливість відстоювати і захищати його. Найкращі сини і доньки нашого народу за покликом серця пішли захищати єдність, незалежність і цілісність нашої з вами держави. Серед цих доньок і синів були і сотні наших уманчан, 13 з яких не повернулися, 13 з яких віддали найдорожче, що має людина – це своє життя. Сьогодні міська влада разом з громадськими організаціями, волонтерами, уманчанами роблять все можливе, щоб максимально увіковічити пам'ять кожного загиблого уманчана, кожного героя. Це ми бачимо і в назвах вулиць, і встановлені меморіальних дошок. Намагаємося підтримувати наші сім'ї загиблих, допомагати і соціально підтримувати учасників антитерористичної операції, хто повернувся вже додому. Найбільше і найважливіше – це комплекс заходів, які проводяться з патріотичного виховання серед дітей і молоді. І тому ви бачите, в цій залі дуже багато дітей. І мало те, що вони сьогодні посміхаються і спілкуються між собою, це заслуга саме наших героїв, саме тих, хто відстоював, відстоює і віддав життя за сьогоднішнє мирне сьогодення уманчан. Я сьогодні хочу ще раз попросити вас, зазирніть в очі цих хлопців, які на світлинах. Подивіться на них, запам'ятайте їх. Я хочу від всіх нас, від цієї уманської громади, низько схилити голову перед нашими батьками і рідними загиблими. Ви повинні знати, що кожне ім'я, кожне лице, кожна історія цих молодих хлопців, чоловіків, героїв назавжди буде в серцях кожного уманчана. І слова, котрі ми говоримо на мітингах, зустрічах, вони дуже і дуже правдиві. Герої не вмирають. Вся Україна проводить активні заходи по відзначенню Дня захисника України. Це свято народилося в той момент, коли Україна потребувала саме захисників. Це ні в якому разі не свято військових, це свято всіх українців, які рахують себе захисниками. Це свято воно не ділиться на чоловіче, жіноче, на свято молодих чи старих. Це свято всіх тих, хто має право називати себе українцем. Сьогодні в Бордонській залі Генерального штабу Збройних сил України президент України, Верховний Головнокомандувач Петро Порошенко буде вручати одну з нагород за мужність проявлені в боях на сході нашої держави військовослужбовцю моєї частини, старшому солдату Мицьку Сергію Яновичу, мешканцю нашого чудового міста Умані. Це теж є знаковою подією, тому що до сих пір уманчани продовжують зі зброєю в руках захищати там, на сході, боронити нашу незалежність. І сьогодні в цей день ще на одного орденоносця, на одну культову особу у нас в Умані стане більше. Ну а всіх вас попрошу, щоб ви вивчили на пам'ять імена всіх тих, хто загинули за нашу з вами свободу і дали своє життя за наше майбутнє. Я мама. І тому скажу так. Ми народжуємо своїх синів для мирного життя, для продовження роду, для майбутнього. Але вільне майбутнє вимагає свою ціну і свобода дуже дорого коштує. Наші сини, коли так було треба,
взяли автомати і пішли боронити свою країну. Хтось загинув зразу у бою, і побратими розповіли про останні хвилини. Хтось загинув при таких обставинах, що нікому було розказати про останні хвилини, тому що загинули всі. Олег Орлов, Віктор Кумановський, Іван Качер, Олексій Курмашев, Дмитро Пожарський, Ярослав Гайда, Владислав Алексейчук, Андрій Миронюк, Анатолій Слонський, Ігор Шлямар, Євген Сивков, Андрій Кизило, Василь Ніжинський. Їхні імена назавжди в нашій пам'яті. З Україною в серці.